в ефірі новини на відкритому у студії Яна Степаненко. І про головні події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Армія знов з 18. Президент Володимир Зеленський підписав відповідний указ. На сторожі порядку. Сьогодні патрульна поліція святкує четверту річницю від дня створення. Наприкінці січня планують закодувати безкоштовні українські канали супутникового телебачення. Селфі із дзеркалом. У Дніпропетровському історичному музеї стартувала акція «Museum Selfie Day». І про все це більш детально. Сьогодні прем'єр-міністр Олексій Гончарук написав заяву про відставку. Він охарактеризував результати своєї роботи за 4 місяці. На його думку, за цей короткий проміжок часу багато що вдалося. Кабмін він назвав командою порядних людей і зазначив, що на топ-рівні в уряді корупції немає. Зеленський у відповідь на заяву про відставку прем'єра дав доручення правоохоронцям протягом 2 тижнів з'ясувати, хто робив таємні записи на засіданні Гончарука з міністрами та представниками Нацбанку. Нагадаємо, кілька днів тому у соціальних мережах були оприлюднені аудіофайли, змонтовані з фрагментів запису урядових нарад. Уряд України продовжує працювати в штатному режимі до того моменту, поки президент не прийме рішення, хто на якій позиції в команді великій може працювати. Це політичне рішення, яке ми очікуємо від лідера нашої політичної сили. Армія знов з 18. Президент Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Тепер призивати на строкову службу будуть чоловіки від 18 до 27 років. У 2020-му весняний призов буде з квітня до травня, осінній – з жовтня до грудня. У Минобороні пояснили, що у найближчий весняний призов діятимуть старі правила. Повістки отримають юнаки від 20 років. На сторожі порядку. Сьогодні патрульна поліція святкує четверту річницю від дня створення. Щодня патрульні Дніпропетровської області виїздять на виклики по 400 разів на день. Чому дніпровці обирають професію правоохоронця, дізнавалася наша Кристина Малікова. Раніше був страховиком, а зараз патрульний. Віталій Остапенко спочатку працював дільничним інспектором у Криму. Після окупації переїхав до Дніпра і прийшов до поліції. Каже, йому подобається допомагати людям. Особисто, коли допоможеш якійсь людині, там спасеш або затримаєш злочинця якогось, ну, є бажання йти на роботу. Це не передати, яке відчуття. Пройшов тестування та долучився до лав поліції. Павло Карманов присягнув на вірність українському народові та заступив на перше нічне чергування 4 роки тому. Досвід здобув на практиці. Радіє, що люди довіряють патрульним та звертаються по допомогу. В першу чергу тут мова йде про рівень довіри, бо до патрульної поліції цей рівень довіри достатньо високий. Ми бачимо, що і викликів на 102 значно більше, ніж раніше, і патрульні реагують швидко і, в принципі, діють так, як треба діяти, все для людей. У 2020-му патрульна поліція святкує 4 роки від дня створення. Торік правоохоронці отримали понад 160 тисяч звернень. На виклики виїздили понад 400 разів на день. Щодо роботи з населенням, це дійсно у нас велике питання. І ми дякуємо кожному громадянину, який відкликається, який допомагає нам робити наше місто безпечнішим. Тому що завдяки громадянам, небайдужим громадянам, ми більш виявляємо фактів порушення чинного законодавства. У Дніпропетровській області зараз проводиться набір до патрульної поліції. Заявку можуть подати і чоловіки, і жінки від 18 до 40 років. Кристина Малікова, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». На сьогодні у поліцейських підрозділах області вакантні 63 посади. Уже подано понад 200 заявок. На одне місце 3 претенденти. Прийом документів до 3 лютого. Що потрібно, аби стати поліцейським, дізнавалася наша Марія Бондар.
До майбутніх поліцейських чимало вимог. Вік від 18 до 55, вільне володіння українською мовою та повна середня освіта. Якщо ви відповідаєте цим вимогам та маєте бажання, заповнюйте онлайн-анкету. Дуже просто. Заходить він на цей сайт, реєструє онлайн-анкету. До речі, на цьому сайті він може ознайомитися з бажаними якостями та навичками, з вимогами до кандидатів, а також, що ми пропонуємо під час служби в поліції. Далі подача документів на обрану посаду. Зараз поліції потрібні оперуповноважені, слідчі, дільничні, помічники слідчого та поліцейські швидкого реагування. Світлана серед тих, хто прагне стати поліцейським. Я подала, виходить, на оперуповноваженого, помічника слідчого та дільничного офіцера поліції. Там мені подобається ось ця поискова діяльність, все таке, все цікаво просто. Жінка вже заповнила анкету, подала всі необхідні документи та чекає на тестування. Все. Отримане призначення вас на тестування. Чекаємо вас на наступному етапі. Кандидатів тестують на логіку та знання законодавства. З кожної теми 60 питань. Іспит – 2 години. Тестування пройдено, коли кандидат набирає не менше 25 балів у кожному тесті. Лише тоді іспит з фізпідготовки. По 30 секунд на віджимання та прокачку пресу. Після цього біг на 100 та 1000 метрів. Володимир уже склав тест, очікує на результат. Хочеться попасть в правоохранительні органи. Завжди мечтав з дитинства попасти. От і намагаюся здати ці нормативи, щоб все-таки воплотити реальність мечту дитинства. Останній етап набору – співбесіда з комісією та піврічне навчання в поліцейській академії. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Горе матір. Поліція забрала дитину у п'яної матері. Правоохоронці, які прибули на виклик, побачили чоловіка з вагітною дружиною. Обидва вони були нетверезі. А їхня 8-місячна дитина перебувала у занехаяному стані. Хлопчика доправили до лікарні. Далі малюком опікуватимуться працівники ювенальної превенції. Просто пощастило. У Дніпрі на перехресті вулиць Калинова та Образцова хлопчик потрапив під колеса автівки. Він перебігав дорогу в невстановленому місці та ще й в навушниках. Дитина вижила, хлопця ушпиталили, але перевірити його стан здоров'я. Новий тренд – Атлант, Герда, Одисей та Афродіта. Такими незвичними іменами називали малюків області у 2019 році. Дітей нарікали і класичними та модними нині іменами – Олександр, Софія, Богдан та Єва. Загалом на Дніпропетровщині торік народилося 23 тисячі дітей. Серед незвичних та яскравих імен в 2019 році зустрічались такі чоловічі, наприклад, Аксель, Акурій, Аскольд, Атлант, Болгарін, Діаніс, Іво, Ілон, Іон, Іустін, Леонардо, Маркус, Мар'ян, Міраж, Одіссей, Орест, Султан, Тео, Тімон, Феофан. Жіночі – Ада, Акуліна, Аріадна, Ар'я, Афродіта, Весна, Властеліна, Герда, Далія, Клеопатра, Лагерда, Мадонна, Матильда. Економічних підстав для зміцнення національної валюти немає. Про це у прес-центрі телеканалу «Відкритий» сказав президент Асоціації «Дніпровський банківський союз» Володимир Косюга. За його словами, гривня росте завдяки іноземним інвестиціям та продажу облігацій. А стрибки валюти пов'язані виключно з політичними процесами. На українських цінах здешевлення долара позначилося негативно, адже через курсову різницю державний бюджет недоотримав близько 70 мільярдів гривень. Прогнозувати на цій ситуації, який буде курс там навіть за тиждень або за місяць, неможливо принципово, тому що на нього не мають такого, риночна економіка на нього не впливає. Все залежить від того, яку цифру залучень поставить Мінфін. Вони зараз пропустять 1-2 тендера за залучення, і Національний банк не вийде з інтервенцією на ринок, і все, у нас курс буде 27. Ми дізналися, що думають дніпряни про поливання курсу. То, що гривня укріпилася, це добре, а то, що люди стали бідні, це плохо. Україна удивительна країна, да? Долар понижається, а ціни везде ростуть. То, що долар дешевле, наверное, лучше. Но, с другой стороны, все дорожает везде. Но экспортеры получают здесь выручку. Для них, наверное, это хуже.
все, как это, одним лучше, значит, другим хуже. То есть гривна подорожала, но экономика подешевела. И страдает наш производитель от этого. А получается, Украина несет убытки. Пока позитива не вижу, не знаю. Ну, она укрепилась, да? Ну, хорошо, будем надеяться на лучшее. Наприкінці січня планують закодувати безкоштовні українські канали супутникового телебачення. Їх 24. Що робити власникам супутникових тарілок, як тепер дивитися улюблені серіали та скільки доведеться платити, дізнавалася Лідія Дмитрашко. Кристина – одна серед третини українців, які дивляться телебачення через супутник. Але вже наприкінці цього місяця безкоштовний супутниковий сигнал планують закодувати. Це значить, 24 українські телеканали стануть недоступними для власників тарілок. Спутник ставився для того, щоб дивитися всі канали, ти один раз заплатив і дивиш, скільки хочеш, що хочеш. В даному випадку тепер ще й кожен місяць платити. Щоб надалі користуватися супутниковим телебаченням, потрібно придбати спеціальний приймач. Їх реалізують офіційні провайдери. Таких в Україні лише два. Старий прийомник, який був, міняємо на новий. І все, продовжуємо дивитися, тільки поповняємо счет. Ну, є ще Т2. Тобто можна, якщо є соціальний пакет, можна переключитися зі спутника або на кабельне телевидення, або на IP-телевидення, або на Т2. Експерти запевняють, кодування каналу – це загальносвітова практика. Радять не дивуватися нововведенню, а ретельно до нього підготуватися. Коснеться це непосередньо тих людей, які дивляться спутникове телевидення без абонентської плати. Тобто 20 января просто можна прийти, приобрести такий ресивер, вибрати свій пакет, вибрати абонентську плату і платити. Тим часом на сайті президента України з'явилась петиція з вимогою взагалі скасувати кодування українських телеканалів. Її вже підтримали понад 6 тисяч українців. Це четверта частина голосів, необхідних для розгляду документа. Лідія Дмитрашко, Євген Кодінцов, Андрій Лата, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Селфі з дзеркалом. У Дніпропетровському історичному музеї стартувала акція «Museum Selfie Day». Головна умова – зробити фото на фоні люстерка, викласти знімок у соціальну мережу з відповідним хештегом. Переможця акції оберуть методом випадкового вибору. Він отримає квиток на ніч у музеї. Заселфилася і наша знімальна група. Павло 20 років. З дитинства мріє стати істориком. Він – постійний відвідувач музею. Про селфі-дей дізнався із соцмереж. Сміється, навряд чи виграє, бо не фотогенічний. Мені абсолютно таки все одно, виграю, не виграю. Ну, селфі, скажімо, вже зробив. Не знаю, буду ли викладувати. Посмотрим. Буде залежати від моєго настроєння. Селфі в музеї – міжнародний флешмоб. Дніпро долучився до акції 6 років тому. Працівники кажуть, у такий спосіб можна краще впізнати музей та його експонати. Наприклад, відвідувачі часто не помічають дзеркала, адже інколи вони мають незвичний для нас вигляд. Перед вами 4 невеличких люстерка. З першого погляду відвідувач може не зрозуміти, що це саме такий предмет. Може здатися, що це просто якісь амулети або просто певні якісь предмети незрозумілого походження. Насправді це маленькі люстерка, які використовували давні сармати, які колись мешкали на території України. І, до речі, в різних культурах нашого краю, не тільки нашого краю, присутні подібні дзеркала, люстерка. Селфі-акція поки що збирає небагато учасників, але в музеї кажуть, з кожним роком їх все більше. Якщо хочуть отримати подарунок від нашого музею, то треба сфотографуватися виключно з дзеркалом, на фоні дзеркала, біля дзеркала, зробити селфі і викласти на нашій сторінці у Фейсбуці з хештегом «Музеум Selfie Day» і «Дніпро Музеум». А потім з допомогою Random.org буде визначений один єдиний головний переможець і два заохочувальних призи. Флешмоб «Museum Selfie Day» триватиме до 19 січня. Ім'я переможця оприлюднять 20 січня на музейній сторінці у Facebook. Олександра Філія, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Ними захоплюються та милуються. На них хочуть бути схожими чимало дівчат. Моделями стають чи народжуються? Та яке воно життя модели? У задзеркалі модельного бізнесу побувала і наша знімальна група.
Пошли. Шаг, поворот. Її в 12 років до модельної школи привела мама. Софія не боїться труднощів і з захопленням розповідає про свій шлях. Я прийшла, тому що мені на самом деле дуже подобається фотографуватися, дуже подобається дефілірувати. Мені завжди це манило, мені завжди це дуже сильно подобалось. І я вирішила спробувати себе в ролі моделі. Вік не став їй на заваді. І матуся двох дітей у 29 років прийшла в модельне агентство за своєю мрією. Тепер вона бере участь у показах, дефіле, конкурсах та планує надалі розвиватися в цій сфері. Ізначально я немного спугалась возраста. Ну, думаю, хто ж прийде в начало моделінгу в 27 лет. Но прийшла Катя, я говорю: «Катя, вам нужны престарелые модели». Вона посміялась надо мною і сказала, що: «Аня, які престарелые, ти красотка, давай працювати». Розгледіти потенціал та навчити бути моделлю – завдання Катерини. Вона не тільки керує агентством, а й ділиться власним модельним досвідом. Коли я поняла, що все-таки моделінг – це така специфіка, де потрібна не тільки внешність, а й характер, і якісь базові знання, і я вирішила, що пора робити свій авторський курс. І ось цей вот курс «Фабрика моделі» длиться 7 років у нас проходить. І от зараз у нас на сьогоднішній день вже 17 груп випущено. І найкращі випускники, вони працюють у мене моделями. Тобто літають, не тільки працюють в Дніпрі. Дефіле, історія моди, основу моделінгу, позування на камеру, візаж – це далеко не все, що вивчають майбутні моделі. Після складають іспити, отримують диплом та роблять крок у великий світ моди. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». 25 відтінків металевого. Виставка з такою назвою відкрилася у Дніпровському художньому музеї. В експозиції твори двох українських митців – художника Валерія Сосни та скульптора Ігоря Василенка. Картини та скульптури побачили і журналісти «Відкритого». Митець Ігор Василенко працює з металевим дротом і вміло перетворює його у скульптури. На виставці 8 його робіт. Автора не бентежить сірий. Він вважає, цей колір може бути надзвичайно багатий. Ціль така, щоб показати, що сірий цвіт має множество оттінків. Ну, в даному випадку ми вибрали 25, тому що 25 робіт. От, на 25 роботах ми показуємо ці оттінки, як цей сірий або чорно-білий цвіт працює. Дніпровський художник Валерій Сосна представив на виставці 17 графічних полотен. На них внутрішні переживання і напруження сучасної людини. От сюжети прості: дощ, регата, парус, собор. Но за этой простотой стоит то, что вы это видите уже глазами художников, как это он симпровизировал, как это он смог сделать. И увидели для себя что-то новое. Потому что вы и до этого видели парус, собор і ліс. Ну, це було совершенно другое. На виставці гармонійно уживаються скульптура та графіка, поєднані відтінками металу. На створення робіт митцям знадобилось 2 роки. Автори вважають, вони стануть чудовим подарунком для жителів та гостей Дніпра. Я не видела до этого какой-то такой формат исполнения живописи. И это совершенно все воспринимается по-другому. То есть в компьютере это одно, а вот когда ты видишь живую работу, это совершенно другое. Очень интересно. Допустим, я не видела, вот когда мы в компьютере просматривали фотографии вот эти, вот я не видела, что там прям проволоки торчат с картин. Выставка «25 відтінків металевого» буде експонуватися до 9 лютого. Микита Шмалько, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до наступної зустрічі в ефірі.